Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – оздоровча літня кампанія дітей на Закарпатті, підсумки якої підбиваємо разом із очільницею Департаменту освіти і науки молоді та спорту Мар'яною Марусинець. Вітаю! Вітаю, навзаєм! Власне, почнемо з того, як вдалося на Закарпатті організувати оздоровчу кампанію. Які заклади долучилися до цього? Ну, літо добігло до завершення, але незважаючи на будь-які причини, які виникали впродовж літнього оздоровлення дітей, ми все-таки намагалися цю кампанію провести на такому ж рівні, як це було на минулому році, навіть і краще, і покращити. Цього року у нас багато дітей приїхало з Херсонщини, Сумщини, Харківщини, які відпочивали саме у нас на Закарпатті, у закладах, які є в обласному підпорядкуванні. Тому що нам легше це скерувати, організувати дозвілля, організувати і задовільнити ті потреби, які є у дітей, які приїздять до нас на відпочинок. Тому саме діти з цих регіонів залишилися задоволені і навпаки, хочу підсилити, що окремі з них навіть і вдруге приїхали до нас. Активно включилася наша арміка Цифілія Падіюну, нашого обласного центру юнацької творчості, дитячо-юнацької творчості, де майже відпочивало понад 800 дітей, які приїздили до нас саме з Харкова, Херсонщини, Запоріжжя, Сумщини, Луганщини. І ми намагалися всі умови створити. Це екскурсії, це і питання, які пов'язані освітнім процесом. Тому що ми знаємо, наскільки складно організувати було в цьому році, позаминулому році, освітній процес в закладах освіти. Тому що і дистанційна форма в них навчання, і ці переїзди, і ці великі розриви, які є освітні. Тому ми не тільки організовували дозвілля, але акцент робили і на розвиток і на долучення їхніх знань. Тому це були екскурсії пізнавального характеру, вікторини, які за спрямуванням по предметам. Так, я хочу подякувати саме працівникам Арніки, нашому керівництву Падіюну. Особливо велику увагу приділили на спорт для всіх, тому що це є здоров'я, це в першу чергу треба підтримувати. Хочу подякувати тим, хто організував безкоштовні екскурсії. Це Мукачівський замок Паланок, Чинедіївський так само замок і санаторій Карпати, де діти не тільки мали можливість ознайомитися пізнавально, поглибити свої знання про історичні факти, які є, про Закарпатті інформацію, але й навіть і покупатися в басейні, що це їм таке було для задоволення. Так, багато приділили увагу наша комунальна установа, освітньо-методичний центр Закарпатської обласної ради, який є при департаменті, тому що, власне кажучи, вони взяли на себе левову частку і займалися програмою, дозвіллям, організацією різного характеру екскурсій, щоб це був відпочинок повноцінним для дітей. Так, відпочивали так само на закладі у Великоберезнянській загально-середньому закладі, санаторній школі інтернату, спецшколі в місті Ужгорода, спецшкола міста Хуста. Тобто майже всі заклади наші обласні і навіть професійні заклади. Це заклад професійної освіти в місті Мукачеві, який так само приймав наших дітей із України всієї для організації відпочинку або тих, які перебували у нас кілька днів, тому що в них були поїздки за кордоном, і ми приймали їх тут, в Ужгороді, в Мукачеві, і організовували так само такий відпочинок для них. А пришкільні табори діяли? Так, звичайно, у нас діяли і пришкільні табори. Цього року менше було охоплено дітей, але більшість таборів працювало в місті Ужгороді, в місті Мукачеві, Виноградові, в Перечині. Тобто територіальні громади, незважаючи на те, що в нас були проблеми і перебої із енергопостачанням, все-таки ці табори існували. Єдине, що ми не могли в повному обсязі провести такі школи літні, так, як це ми планували цього року так само провести. Але ми домовилися із керівниками
так, що ці літні школи ми перенесемо їх у зимовий період і проведемо, наприклад, на базі нашого наукового ліцею, школа, яка не відбулася в літній період, вона буде працювати в зимовий період. Дай Бог, щоб все було в нас гаразд, щоб закінчилася нарешті ця війна, щоб у нас всі були постачання і електроносії, і інші чинники, які не спричинюють проблеми для організації освітнього процесу. Тому ми організуємо ці літні школи зимою. І взагалі ця практика повинна бути не тільки влітку, але і в зимовий період, тому що сама потреба учнів є. Вони мотивовані і вони вже з очікуванням на ці школи, де вони зустрічаються, де вони спілкуються, де вони змагаються по тих предметах. Ну і воно дає свої знаки. Цього року ми це побачили на Олімпіадах. Чи вдалося цього року залучити міжнародних партнерів і відправляти дітей за кордон? Так, звичайно, тому що ці питання на порядку денному нашого керівництва обласної військової адміністрації, обласної ради, тому що є підписані відповідні меморандуми з такими країнами, як Австрія, Угорщина, Польща, Італія і зараз Прибалтика, Литва, де відпочивали наші діти, діти військових, і не тільки з Закарпаття, але й з інших регіонів. Статусні діти. Початок такого великого напливу у нас в серпні місяці, тому що найбільше липень-серпень місяць, майже більше як 300 дітей відпочило в Австрії, понад 300 дітей відпочило в Угорщині, в Польщі відпочинок був тривалий досить, тому що там коротко тривали, в Польщі діти були майже 15 днів, в Італії були 20 днів, в Прибалтиці були майже 10 днів, тому це такі не короткочасні такі відпочинки, а досить тривалі, які є партнерами, і далі з ними будемо працювати, діти залишилися задоволені, а ми навіть взяли на себе відповідальність і практикуємо відпочинок дітей в сім'ї, це в Італії. Так, тому що це є цікавий досвід, досвід для нас, новий для дітей. Це соціалізація дітей в інших умовах, це є спілкування, це є вивчення традицій, сім'ї, як поводять себе діти італійські сім'ї, як поводяться наші діти в цих сім'ях, так, яке спілкування може бути, які традиції переймають в школі, вони відвідували школу, були при школі, займалися в школі, спілкувалися з школярами, тому цікаво провели цей час, і сім'ї були задоволені нашими дітками, і керівництво, яке приймало в Італії, так, воно дало згоду на продовження такого проєкту, який буде реалізований. А щодо фінансування для дітей, це було безкоштовно? Так, це все йшло за кошти тих спонсорів, донорів, які запрошували наших діток. З нашого боку ми організовували тільки переїзди дітей, а всі решта – фінансування, це проживання, харчування, екскурсії, майстер-класи, які вони отримали, конкурсні програми. Так? Це все було за кошти, які спонсорські кошти, які надавали саме країни, які запрошували нас. Тобто ця географія цього року у нас розширилася, тому що ми зараз працюємо з італійськими партнерами, з Латвією, яка дуже гостинно приймала дітей. Їм було багато цікавого, і це для на все життя, ці в пам'яті закарбовуються дітей, ці поїздки, це спілкування з іншими дітками про те, що вони не є нищовартісними, а навпаки, навіть десь і більше можуть показати своїх здібностей. Вони брали участь у цих конкурсах різних, так, то їм це було цікаво. Якщо говорити мовою цифр, цього року скільки вдалося охопити дітей загалом під час оздоровчої кампанії, які відпочили, оздоровилися, і якщо порівнювати з минулим роком, як вдалося перевиконати трохи плани? На рівні тенденції ми залишаємося. Так? Якщо взяти, наприклад, того року ми більше приділили увагу поїздкам дітей за кордон, то цього року в нас більше дітей відпочивало саме на території Закарпаття. Тут спонсорами є наша обласна військова адміністрація, так, це є фінансування саме з програм, які є на департаменті освіти, які затверджені з ініціативи нашого керівництва обласної військової адміністрації і депутатського корпусу. Тому, ну і звісно, нам допомагали спонсори, які надавали допомогу в організації саме дозвілля дітей. Це безкоштовні екскурсії
Якщо, наприклад, 150 дітей йде у замок Паланок, це великі кошти, але Мукачево нам дуже в цьому сенсі допомогла. Так, допомогла і санаторій Карпати, про це вже я вже говорила, інші організації, які долучилися до саме до проведення дозвіль. Нова генерація, яка постійно виїжджала до дітей, працювали там психологи, не тільки, я ще раз кажу, це не тільки було дозвілля, це організація саме психологічного комфорту дітей. Так, щоб діти, які приїхали до нас з Харкова, Сумщини, Херсонщини, ми навіть організували тут обласний етап проведення сокіл-джури для херсонських дітей і запорізьких дітей. Так? Тому що в них, в міру того, що в них така ситуація, вони не могли це провести. А саме на території Закарпаття, у нас в Гарниці вони змогли це провести. Ми надали їм повністю всі умови для проведення такого обласного заходу військово-патріотичного спрямування. І для нас це теж був цікавий досвід, як же все-таки працюють наші колеги в цьому напрямі. І таке збагачення такого досвіду, такого спілкування тільки робить рух вперед. А скільки загалом вдалося охопити дітей? Більше як 9 тисяч. Якщо ми беремо, і поїздки за кордон, і ті, які приїздили до нас, то, звичайно, це порядка 9 тисяч. Власне, що далі? Чи вже якісь плани на працювання є на наступний рік? Уже треба так, починати? Звичайно, ми далі будемо продовжувати з цими партнерами працювати і надалі розширювати мережу і не тільки тих країн, якими ми зараз працюємо. Тому що того року ми навіть мали виїзд в Хорватії. Цього року ми в Хорватію не поїхали. Так? Але ми будемо працювати над цим, щоб діти побували і на морі. Далі ми будемо продовжуємо і зараз ми підготували подяки за підписом голови обласної військової адміністрації нашим австрійським партнерам, нашим угорським партнерам, зокрема генеральному представництву генерального консульства в Ужгороді, яке активно допомагає нам постійно в цих організації відпочинку, тому що це тільки те, що йде через департамент. Так, але є і інші донори, які запрошують наших дітей. Наприклад, Перечинщина їздила в Словаччину, так, Мукачівщина їздила, Берегово їздили. Так, так. Цього року педагогічне товариство, Угорське педагогічне товариство організувало поїздку для наших переможців Олімпіади 5-го етапу, Всеукраїнської так, Олімпіади з угорської, словацької і румунської мов, і вони їхали відпочинок на Балатон. Це діти були з Одещини, це діти були з Чернівців, це були наші діти, які були переможцями цього етапу Олімпіади всеукраїнської. Сподіваюся, діти поправили своє ментальне здоров'я та й фізичне, так, готові фізичне, до навчального і року. Спілкування саме важливе для них це дефіцит спілкування. І це вони могли саме спілкування, тому що саме найбільш цінне у дітей це не тільки відпочинок, а відпочинок заради спілкування, заради розширення свого кругозору, пізнання тих країн, де вони будуть. Ну тому що вивчаючи історію, наприклад, так вони вже будуть знати, а ми були в замку Сісі, ми були в замку такому. Тому це збагачує дітей. Ну і робить ці, зменшує ці розриви. І в пізнанні біології, і предметів природничого спрямування, і історичного спрямування, що дуже важливо це. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу. Хай все вдається, адже за нашою молоддю майбутнє України. Спасибі вам і дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.